Цього року київські пляжі офіційно так і не відкрились, але це не зупиняє відпочивальників від купання в сонячний день. На цьому столичному пляжі сьогодні сотні людей. Водяними та сонячними ваннами насолоджуються і дорослі, і малі. Вже встигли покупатись? Так, да, і ляльку покупали. Освіжитися хочуть і чотирилапі. Та собачка буде рядом, теж наслаждається віддихом. Теж загоряє. Звісно. З гучномовця постійно лунають попередження щодо безпеки поводження на воді. Я всім наголошую, щоб не раптом у воді хтось таки потребує допомоги. На допомогу незнайомцю в сонячних окулярах і червоному надувному жилеті кидаються двоє рятувальників. Чоловіка тягнуть на берег. Насправді це лише інсценування надзвичайної ситуації. Фахівці ДСНС показують киянам, як треба діяти, коли людина тоне. Дякуємо. Рятувальники показують, як уже на березі надавати першу допомогу людині, що не дихає. Спробувати свої сили можуть і відпочивальники. Сіємо сутіло, ви отак на випрямлених ліктях і отак да, навалюєте. 5-7 сантиметрів. 5-7 сантиметрів прогинаєте. Олександр досить швидко розуміє, врятувати людину, що захлинулася, не так уже й просто. Без підготовки це можна робити максимум 2-3 хвилини. Одна людина, мабуть, більше не зможе. Базові знання з порятунку людини здатні зберегти життя, наголошують фахівці ДСНС, і наводять статистику смертності киян на воді. За цей рік у нас загинуло 20 людей, одна дитина, на превеликий жаль, врятовано 10 людей, одну дитину. Аби витягти людину з води, по-перше, треба розрахувати власні сили та діяти за певним алгоритмом, аби не потонути самому. Ні в якому разі не підпливайте до неї фронтально, тобто лице в лице. Обпливіть її тільки так, тому що людина діє на інстинктах, вона бореться за життя і вона може схопити вас мертвою хваткою і задавити під воду. А ще не треба вірити кіношним стереотипам, бо гучних криків про допомогу від людини, що тоне, ви не почуєте. Тому варто постійно стежити за тим, з ким ви прийшли на пляж, і бажано не відпочивати біля води наодинці. Саме головне, не вживаємо алкоголь і не заходимо в воду. Не вживаємо. Дякую. Рятувальники роздають листівки з основними правилами відпочинку, нагадують і про мінну небезпеку, закликають не відвідувати неофіційні пляжі. Там і досі може бути розкидана вибухівка, що залишилася після бойових дій. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.